Привіт, друзі! Приїхала я в місто на водіння, біжу. І купила я цигульку на посадку. Думала, вже не купимо. Свекрушка написала, яку там три види. Потім вам покажу. Так, ну сьогодні немає вітру, так що нормальна осіння погодка. Ось цибульки набрала 2,5 кілограми. Так що йду на водіння. Друзі, цибульку показую. Купила сеншуй. Там свекрушка хотіла якусь іншу, але її вже не було. Потім радар. Типу кілограму. І ось біленькою ще гледстоун. Ось такою. Так що будемо саджати сьогодні-завтра. Друзі, я вже вдома. Так що зараз буду, напевне, ліпити вареники, смажити м'ясо. Свекруха буде сажати цибульку, я їй допоможу трішки. Син зараз у нас, то зараз буду її готувати їсти. На вареники тісто буду робити з закваски. Мені дуже сподобалось, коли тоненько розкатуєш, ну, дуже смачно. Воно виходить краще, на смак мені більш подобається, ніж заварне, але тоненьке таке, начинки багато, ну, по мені так смачніше. То буду вареники такі робити. Діти в мене з лівером не люблять вареники. Взагалі-то роблю я їм з капустою, так і ще картопля може. Інше нічого не подобається. Ще з сиром роблю також дітям. А таке, що лівер та м'ясо, то це вже я роблю для нас, для дорослих. Так що зараз буду займатися варениками. Друзі, згадала я, поки поп'ю чай, хотіла вам сказати ще, ну, можливо, вже хто купував, мені мама порадила, що в АТБ продається мийний засіб для посуду «Донат» називається. Хто з вас купував, можете мені відгук теж написати. Моїй мамі сподобалось, вона мені порадила. Але в нас тут, де ми зараз, ну, в селищі цьому, що ми живемо, тут АТБ немає. Але це я була в магазині, і ви знаєте, завезли в Маркетопт такий засіб. Він там щось зараз коштує 59 гривень. Він уже з дозатором іде, прям так написано «Донат», там три види, по-моєму, є. Він на основі соди. Ви знаєте, я купила зараз мою посуд, ну поки що задоволена, то раніше користувалася, я сарму купувала, ну мені подобалось, бо сарму я купувала і в мене ще, знаєте, хто користується МВФськими засобами коли-небудь, там такі були в них бутилочки, де можна розводити було, от у мене колись ця бутилочка давно вже є, і я ото в ній 1:8 або до 4 розводила оту сарму і так і користувалася, мила посуду, була задоволена, в принципі, що її надовго вистачає. Ось купила оцей донат, ну я його не розвожу, тому що там дозатор, не знаю, на як довго його вистачить, але ціна така, в принципі, нормальна. А потім, знаєте, ще зручно, оце з дозатором 59 гривень, ну десь 60 отак. А потім можна купувати, є ще в пакетах воно продається. І потім берете, просто в бутилку ту переливаєте. Ну у нас в Маркетопті немає в пакетах, я шукала, бо бутилку мені мама дала. То цей, в пакетах нема, але в АТБ є і в пакетах, в таких, ви виливаєте просто в ту бутилку, воно дешевше, виходить там щось чи 40 гривень, ну, не знаю, ну, дешевше, ніж з бутилкою. І отак, мама вже давно моя користується, то, можливо, когось це теж зацікавить, то дивіться, можете подивитися в магазинах. Друзі, ось дивіться, отак воно виглядає. Взяла оце. Я вперше його, але мама хвалить, не знаю. Вроді би нічого, я вже мию ним посуд. Так що дивіться, можливо, когось ще зацікавить.
друзі, вареники готові з капустою. Ще трішки донечка попросила з повидлом. Якщо з повидлом, то масличком воно помащене. Алісочка, смачно? Да? Смачно. Дивіться, настелена тепла підлога. Ну, це, я не знаю, як вони називаються, ті, що гріють батареї. Так, тепер залишилося, чоловік казав, залити, буде заливати вже скоро. Тепер реально чутно, що тепліше стало на кухні, тому що у нас кухня велика, то батареї вони повністю кухню не могли отопити, тому що тут тільки два радіатора у нас. А тепер ось, дивіться. Так що так, зараз в ванні подивимося. О, це ванна. Душ там теж буде і ванна. Так. Туалет. В туалеті теж. В кімнатах вирішили не робити. Тому що, ну, вирішили, що так буде і дешевше нам, і вирішили, що один радіатор, він опалює нормально кімнатку. А тут частина зроблена поки що, тому що речі тут стоять. Залишиться ще оцей кусочок теж доробити, де речі. Так що так уже. Продвигається потрошку в нас ремонт. Друзі, хочу з вами поділитися. Ось дивіться, вже на ялинку я з Китаю замовила дві такі іграшки. Вони мені там здалися дуже класними. Ось одну розпакувала. Там вона збирається, ось такі. Дивіться, яка гарна. Так, а це я. Ось уже розбираю. У мене є така поличка, там де я коли щось виготовляю, то складаю там подарунки. Ось уже, дивіться, шила таких зайчиків. Вони в мене там лежать і чекають свого хазяїна, можна так сказати. Так що таке, вже треба готуватися до Нового року, виготовляти подарунки. Вже буду потрішку цим займатися. Ялинкові якісь теж прикраси буду робити. В мене відео там є. Є відео гнома я робила в тому році під ялинку. Планую ще одного робити. Кому цікаво, то будемо декорувати ялинку. Скоро вже буду такі відео викладати. І ось, друзі, вже підійшов день до кінця. Як бачите, вже темно за вікнами. Тож, хотіла з вами ще зробити одне розпакування. Цей подарунок привіз старший син мого чоловіка моєму чоловікові. Він навчався на зварювальника і зараз проходить практику. Ось таке вони виготовляють. Таку красу. Сувеніри такі будемо зараз разом розпаковувати, дивитися. А я, друзі, з вами вже прощаюся. Бажаю вам всього самого найкращого. Любіть, цінуйте. Не ображайте один одного. Цінуйте свої родини.
Всього вам самого найкращого. Головне, миру нам усім і перемоги. Пока-пока. Друзі, ці рюмочки виготовили мені з гільз. Ви знаєте, ніколи не думала, що наші діти будуть таке виготовляти. Тому що ніколи не думала, що в нашій країні буде війна. Але зараз, ось бачите, такі сувеніри виготовляють. Дуже великий попит на них. Із-за кордону їх теж замовляють. Тому зараз от він проходить практику. І ось у людини, у якої, яка виготовляє от такі от українські різні там сувеніри. Ось дивіться. Зараз усі достану, вам покажу. Вони такі важкі, металеві. І ось такий. В такому футлярі. Так що ось.